А, це не моє. Добре. Все в порядку. Такий собі, могло бути мені інтересно. Треба все сохранити, раз, свідка парадичок. О, Скай постріляний. Так, клади його робити на уровні 200. Ось об 200 сих робив. Кіблів. А то така штука, котрася не портить, ні? Стелаж їм до хижі, включай камінням і розстав спальні міста в хліву. Вони ніч не стоять, спати будуть в хліві. Дуже-дуже сморт. Все правду сюпую. Я туди так і зроблю. Міск. Ні, то де то було? А де спальні міста? Animal sleeping spot. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Всяк не буде. Бо в мене ще jedna сися вмерла. Де? А де мертва? Туй, сися, добре. Транспорт под краш. О, треба спасти сисю. Ту мене біжите. Capture. Medical emergency. Сяк. То його не бити дві насправді. Понад 3 блоки. Нормально. Сяк. А там буде видко. Так, сих позабирали? Ні, не позабирали. Не похоронили ще. Ну, не бай. Так, сись несе. Добре. А я щось хотів. Точно. Теплом включив. Супер. Шелф. Так, буде. Раз, два. І 4. Нормально буде. А тут йде іда. Та лише... Кібл лише лишити, айно. І... Сяк. Every female colonist smiles with contentment. Супер, добре. А чи все добрі роблю? Ухожи. Ще й пріоритет на CC4 треба було покласти. Storage, Priority, Important. Айно? Це critical даже. О, та можеш сюди їм туди... Ні, не знаю. Ні, не буду туди класти двері. Айно, не будуть далеко ходити. Рената принесла сюди бізона спати. Та й 2 мертві кози вдома. Ну, таке. Гудутих! Ого! Сікоєм ще не видів. Рішкашу сухов. Класно. Так, похоронили. Добре. Ну їм точно тяжко було. Добре, що я йому чинив все із грілку всив. Єй, Хелсі. Ну, у мене їх менше, як було, правда? Щось я не дуже... Вони ся гиби плодити плодять, бо не виживають. Sky is now fully healed. Но, я ту йому чиню такої гіту йому чинив, плюс-мінус. Значить, фурнітура. Нормальна дерев'яна постіль. Раз, два.
Відпостили сесе. Сесе. Відпостили Wooden Dresser. Косицю їм туди. Де воно? Сяк. Лампу. Одному і другому. І буде нормально. А, тут треба туди ще деконстрактнути, та й буде порядок. Бо сюди ходили. А в принципі, мені туди ця стіна взагалі не треба. Вона у мене колись давно була вонкова просто. Туди зробимо сяк. Ну, поникаємо файноту. А, то єдно. Туди orders, deconstruct, всі двері і всякі цю стіну деконстрактнути. Ну, бо нащо вона там, реально? Не треба. Та й туди вже і сесе не треба сяк. Можеш критикал класти, пару місць зробити можеш больничними, тобі будуть йти кормити. А вони вже йдуть. Тут не треба. Всяк не буде. Important critical. Де? А то треба було не зачали то їдіння чинити. Ко мене там? Пріоритетна і все найде. Десь. Де йдеш? А, ракуна забрати. Понятно. Добре, та уже критикал поклавим, та й 3 медичні міста учинив. Та буду видіти, як воно буде. Наскільки буде ефективно. А ну, це буде... О, іде робити то-то. Туті. Кіблтоп, це як го. Краса. О, мультіаналайзер докінчили. Єй. Єй, мультіаналайзер. 8 компонентів? Ясно. Понятно. 8 компонентів. Добре. Угу. 8 компонентів. У мене 5. Можеш щось порозбирати. Де тут компоненти? Кампець. Що чинити? Мені треба ще десь 3 компоненти знайти, бо в мультіаналайзер є, аби все вчинити, то треба компоненти. Треба компоненти, аби робити ще компоненти. Господи помилуй. Туди буду раз ресерчити. Так, тут треба, знаєте що? Поміж ними вентиляцію покласти, не забути. Айно. Та й буде добрі. Ну, треба придумати, де взяти тут і компоненти. О, рейд. Лук. Ніч критичного. Сюди. Скай сюди. Та Євген не буде йти. Добре. Нормально. Що йдемо? Йой, стоп. Туй чекаємо.
Моїх мало постріляв. Ну, не критично. Зебра. Є смисл його спасати? Де мені? Тут ще найбуде туди Prison Room. О, ту мене. Закапчури сього. Закапчури сього. Все туди allow. Allow. Hello. Ліки. Супер. Добрі. Файно, файно. Треба скоро буде копати нові міста на темі. Так, мені постріляли 2. А я 3 таку й забив. Файно. Medical Emergency. Зеброн. Так, у мене з потенціальних сих. Animal Cooking. О! У мене потенціальний новий повар. Dolphy. Animals. Супер. А Зебрун теж Cooking файне має. Ну, супер. Я теоретично знайшов собі заміну Міріндові. Харят. Так, а чого в мене тут все кінчать всяк? Повер. А, бо воно там всяк кінчать, ясно. Ну, носять сюди їдіння, добре. Я лише не розумів, це будуть вони, ну, звірки самі брати сесе та їсти, це їх мусить годувати. Не знав, як то фунгує. Желізо, то все, добрі. Б'юті паранна. Паранна б'юті вся до мене. Ж Рената сама. Шкода. Medical Emergency кому? Ні, не кому вже Medical Emergency. Все файненько. Вонкася вже топить сніг помаленько. Так, маленькося ще сохранимо, бо у нас була успішна контентна перестрілка. Так. Bisexual, jealous. Ну дуже добре звірку робить. То добре. Так, Prisoner Recruit. Prisoner Recruit. Prisoner Recruit. Йой, сесі твердіть 19. 20 резиста. Ух. Тяжко їх буде переговорити. Покладу му сесе, може поможе. Ну. А так файно. У мене, в принципі, з їдінням проблем не є. О, козу самі їдять. Ей, козу то самі їдять, не треба ходити і годувати. Супер. Туди все, проблеми вирішилися, фактично. Треба лише цього більше робити. Треба... Так. Спочивав щось собі. Тут є сесі лука якісь паскудні, які треба буде комусь про... Minor break risk? Чого? Що ти хибит?
Recreation starved. Ану, schedule. Берінар. Дамети мало більше рекреейшена. Туйка. Ти туйка. Спочивай, ти заслужила, ти вже не молода жона. І вже 52 года. А ну, кудись йде рекреейтити? Никати на термореактор? А, ні, сніговика вчинила. Клас. Я не видів, що робиться сніговик. Туди все добрі, туди все добрі. Все, рекреейшн, порядок. Супер. Порішалося. Так, я так тямлю, там можна було телевізор зробити. О! Tube Television. Треба їм телевізор робити буде. Ну то май зараз у мене раз другий ресерч в процесовий якийсь. Ага, Mineral Scanner. Телевізор у них буде скоро. Інтересно, що на ньому будуть никати. Новини далекої планети. Вітряно на вулиці. Даже дуже. Так, Wildlife. Угу. Білок не будемо йти стріляти, то доста не на хосен. З них м'яса много не буде. У мене ще ріжкаші доста раз. Добрий, з їдінням раз проблем не є. Сіту їдять теж. Нічим не хибить. Супер. Мені ся раз усе любить. Мені ся якраз все буде файно. Туйка не є студено, плюс 10. Може, навіть мало більше. На 16 градусів їм покладемо. Animal disease, flu. Ого, усі нараз. Ого. Medical. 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 О, лічат кюз. Ліками такой. Ого. Або у них якась простуда просто, чого в них тим подорожником обтирають. Все буде ефективно. Будемося надіяти. У мене вже повно кюз доста. Правда, всі захворали. Почти всі нараз. Ну. Та що їм ріжкашу носити, які тут сесе є? Тут їхні, яких? Кібл. Кібле. Ну, бодай так. Чекай, а чого воно повинно носить? Там є то та, що 4. Cook Simple Meal 4. Ну, закидання не буде тих самих 200. А тут удалити, що повинно. Навіть 4 нараз робить, на що повинно. Вона лише ходить та задир ходить. Більше часу на то трати, то ж ходить. Do until you have X. Я задир клинцев. Spring has begun. Супер. Радий їм за вас. Quest active. Sonya's meeting. Дораз. Sonia Fletcher, Prime Counselor of God, has sent us a message. She wants to talk with us. Не йду. То безівно лаушка. Я ся з таким знав. Подорожник їсти теж полезно. Бо там було видко, що вони то не їли,
а й конкретно ним обмащували, скорше, звірку. Ну, 4 нараз робить. Уби задир не бігати, най робить по 4 нараз. Всяк буде маєпно. Ні. Буде нині майдовгий стрім. Кілько мав світла. Най поникав. Момент. Ще в ня світла буде мало більше година. Бо сте знали. Ще в ня буде світла мало більше година. Айбо стрім уже йде 2 години, та се рахуйте, вже довгий стрім. У мене і епний прогрес є. Значить, тут у мене цих 3 потенціальних. Де вони гонні спати? Тут 2 постелі. Та й все. Та й ну видав таку сесю просто вчинимо просто, та й готово. О, Group of Travelers. А, тут торгувати ні з ким, тут лише 2. Ото тобі не караван якийсь. О, сніг ся топить. Паради. То вже може і виздоровіють кози мої. Тома, ще закиття не було, то в мене кози забити жили, представляєш? Попростужувалися. Ну. Городи засажені, добре. Добре. Рішкаші буде много. Може, кроме рішкаші, попробувати ще дещо друге посадити. А ну, так. Все попересувати. Най будуть булі. Go Frenzy, що? Thanks to high mood, has experienced an inspiration. Добре, супер. Що, щівня булі будуть, коротше. Компоненти буде взяти. А чого вже 4? Було 5. Куди ще один компонент пішов? Щось я профітькав. Не. Ясно. Ну добре, не бай. І так у ня не є на тот мультіаналайзер. Так, козася вкотила зась. Юй-юй-юй, 0 годин йому якое манюнькое. Naturally curious about the world, goats are among the friendliest domestic. Супер. Неки ідіння. Тепер буду знати. Бо доста чудно козам давати м'ясо з ріжкашов, та й коротше, пулячое м'ясо, ріжкаша, та й пацканячое м'ясо. Ось така компоненти. Ну, або у мене сягонний батерки сісі поламати, у мене сягонний поламати, грілки сісі теж. То того набити важно, айно. Чи з світлом раз не мав проблем. Сісь геотермальний генератор, слухайте, навіть поковтав так паранно не витігати. Коли не є сонця, коли не є вітра, у мене з світлом проблем нігде не було. Та епен з електроприборами чувся супокійно раз. Так, кінь мав оперувати. Хоч у мене були якісь туті. Були в мене насправді які не хочуть. Хе-хе-хе. Ну, потенціальні колоністи, ану.
Господи, мачки за шубаляут. Добре. Тягне, я думав, що буде найбільше контента. Контента? Такого. Так. Щось. Tall thick slab with engravings on the sides. Steles have been used since ancient times to memorize individuals, battlers and other important events. Ясно. Copy. Build copy. Туйка покладемо. А що там треба було? Камінь якийсь чудний, кого в мене не є. А, граніт. Щось гримнуло було, ні? Це місія привіднуло. Стелла з граніта. А я можу так. О, зробився тот сканер. А мені на нього теж треба буде компоненти, ні? А може СС покласти? І так компонентів не є. 4. Require for orbital trading. Це супер. Allows radio contact with other... Ага. Я добре розумів, аби торгувати із космосом, то мені треба і СС. І це треба покласти. Де вам це поклав? Туй? Туй найби було? Це десь інде. Туй, ні. Хіба туй. Авать туй. Туй найти. Компонент знайти. Йой. Єден компонент. Єден компонент. Я можу щось розібрати, бо тут єден компонент покласти. Наприклад, іну грілку сісю. Ні, бо мені на грілку треба компоненти. Айно. Що? Ай-ай, тобі треба тот стілу, бо туди підходив, коли прийде сигнал з космосу за торговлю. Айно. А маяк на склад покласти? 1, 2, 3, 4. Маяк на склад? А він не має бути десь вон? Де то було? Сяк? Can be placed indoors. Класно. Айно. Все. Порядок. Мені лише треба... Що мені треба? Нічого мені не треба. Все, порядок туди. Супер. Grey Frank. Здоров. Ні. Всі товари, які під нього попадають, можна буде продавати. Окей. То туди мені віддав сюди його ліпше треба було класти, а не туй. Туй в мене якісь тут і мої продав більні товари. Туй в мене і срібло, за яке я можу купувати, і лукас ісі паскудний. Туй його раз покладу, коротше. Супер, компоненти появилися. І стіл уже є. Класно, треба тепер комусь позвонити.
І там можеш. О, круто, значить, теоретично мені будуть доступні. Паради. Єй, я щось навчився. І ще в мене тут 2 компоненти запасні. Так, ану. Ага, я можу дзвонити сусідовам, або ніко зі мною не дружить. Та я буду чекати туди орбітальні тут і. А чого відключилося? Я не поняв. Пише, що не включено. Reconnect. Не розумів. Що хибить цьому? Я не поняв. Коза погризла дріт. Кози туй майтулі в загороді. Не воно бити. То віддав пацкани в хижі погризли дріт. Пацкани циргуни такі. Там торговцям, які виходять, невтрали пішком, і можеш подарки давати. І кнопка переключення знизу справа. Тоді можеш. Туди, коли репутація буде 75+, та стануть союзниками, можеш буде дзвонити нормально. Включи режим. Так я вже поникав, Ніки. Архітект, Power, Ніки. Нормально все. Не є проблем. І воно пише, що підключено. Я не розумію. Видиш, фіолетовим шнурик указує, що підключене. Якась дурниця. Я поняв, що це стало. Я тут розібрав батарейки, а то в одних йшло. Я тепер отрубав, коротше, собі все. Все, поняв. Всяк скапчав, то й буде порядок. Пішло. Все, я знайшов проблему. Не просто погризли, а й я погриз. Need Research Project. Що в мене там було? Tube Television. Бо телевізор никали. Енергії не вистачає лише від геотермалки. Айно. Не на все нараз. Та я си покладу ще одну геотермалку сюди. Скільки вона там коштує? 8 компонентів, ясно, до побачення. Mad Muffalo. О, це вже небезпека. Туман, поможеш? Не поможеш, ясно. А чого? Assign, Туман. Атак. Спасай. Нормально. Контент такий собі получився, але нормально буде.
в телевізор, але ж біда буде, пак стануть стрімерами. Ні, аби ви стали стрімерами, треба комп'ютер. А от телевізора нормально. От телевізора вони мій стрім никати будуть. Ха! Та що, я мух. І з ним все буде добрі. З ним буде нормально. Маленької закопкали, бо то не бай. Так, чекав вже, коли в мене там урожай буде. Ріж каші, бо ідіння стає дуже мало на складові. Потихеньку запаси кінчав. Буль насадив, ріж каші насадив, у мене лиш булі та й ріж каша раз. Де ти був піштоль? Ту є. О, ні, там крім піштоля була у когось. Лиш не вижу де. Ну, будуть никати. Ай, Владіку, будуть никати, як я з них сміху. То в ліпшому припаді. Так, значить, це в мене було недоста було електрика. Понятно, понятно. Тепер все закапчено. Shoot Frenzy. Ну, я за вас радий. О, всього мож, цапика, ракуна та й пацкана заохотити. Бо ідіння потихеньку кінчать. Ще мож даже захарвестити корчі, сісі, ягоди. Тоже не похибит. Маленько розбавляти дієту ягодами, не? О, рейд. А ні, двоє. Ти спочивай видав. Ту мене та й скай. Пусть сюди, пойте сюди. Вони так уйдуть сюди. Так і пойте в Янну всі сюди. Ти йдемо їх стріляти. Ну, кивайтеся. Контент! Контент! У мене попали, йой-йой! Тіка, Вероніка. Не, ясно. О, 8 компонентів! І це те, що мені треба було. 8 компонентів, так. Кось... Біжи. Я знайшов 8 компонентів. Значить, що? Значить, я собі покладу тот мультіаналайзер, котрий мені треба, бо він якраз дасть 6 коштував, чи кіко. Ні? Оба. Так. Мультіаналайзер. А цяк. Кого то буде робити? Олена буде робити. Tube Television, окей. Заресерчились ми, добрі. Що далі можеш ресерчити? Гідропоніку. EADs. Що це? Improved traps for any kind of mortar shells. Mortars, prosthetics. Все інтересно. Gas operation. На якісь ще май пушки інтересні. Flat screen television. У мене раз такого не є.
Deep Drill. Все мені треба буде точно, так тімлю. І все будемо ресерчити раз. Мені треба сись мультіаналайзер доробити. 20 золота? А в мене є 20 золота? У мене не є золота. Я не построїв мультіаналайзер, бо в мене не є золота. Пана Муського. Кампець. Ну, і цьому не ладили. За золотом не подумав. Йой. Та що чинити? Треба думати, де золото взяти туди. Компонентом знайшов, золотом не знайшов. Спить на каміннях? Ну добре. Кітися так май любить. Так, кози, оп, спати, все, вся худобина дома спить. Так, тут можеш ще міста на спання покласти, ні? Бо спали всяде. Де хотять. Золото. Де знайти золото? Тут я не видів, бо десь було домак. Щось таке. Це все самое желізо. Кампець, і це задача. Як знайти золото? А ну, підказуйте мені. Маленько ми поможіть, ну хоч раз. Урни якісь, а де золото знайти? Хмари вам зелені. То хіба от когось купити, ні? Треба поміркувати. Де мож знайти золото? Prisoner's resistance has been broken. Ну, зараз у мене буде новий поверх. Видав. Найти сканером дальної дії. А ведь ближньої бурити дрелю. Ну, у мене дрель ще лише в ресерчі. І на то треба буде компоненти. Long Range Mineral Scanner. 6 компонентів. Та й 2 Advanced компоненти. Матір йому в душу. Та видав, треба робити. Воно мені і так треба буде. А його можна на вулиці класти, ні? Ага, ну не мож. Ну так кладемо на вулиці. Йо, я чувствую, що я за все пошкодував. Треба караван глядати, ну, то... Ай, ну того набути тяжко, бо я в то годин не пережити. Мої юніти гони в то не пережити. Требася що хранити.
Tuned to gold. Єй, це те, що мені треба. Як він знав? У мене, правда, не буде компонентів на ісе, на мультіаналайзер. Так, добре. New Recruit. Калі. Що ти можеш? Значить, Cooking Animals, понятно. Калі. Art мінус. Research мінус. Bed Rest теж. Ага, ти ще й добрий доктор. Та сяк буде. Та сяк буде. Кукінг теж буде. Ну, ко там перший прийде робити на сьому, та буде глядати конкретно золото. Класно, що воно гібоно. Знає, що глядати. Tuned to gold. Ще би на компоненти мож. І на компоненти мож. Класно. Або мені треба тот дрілінг. Я без дриля не найду. Ну, без дриля не буду годен то викопати, ні? Так, лук. Добре. Це взагалі не проблема. Десь ми. А, вже сметуй. І не треба було далеко йти. Добре. Мінус 1. Де тут другий? Ага. Сюди. Ну що, втікаут? Хедшот! Єй! Утікаш? Не втікай. Не, добре. Так, поволити. А на що ремонтуєш? Мені це не треба. Ось яйся заклеймив, воно тепер моє, в нього ремонтують споза того. Доста чудно. Так, всього вбили. І тут десь ще трупак був. Ну, Долфін сам се обставив ще з резистом. Якось тут просто лише відіння. А, бо я видав рекрутив та з авто, ні? Ай-ай-ай. Так і було. У нас добрий прогрес, я би так оповів. Дуже добрий. Повний тиметів моїх ворогів. Не може не радувати око. Щось статися. Тетете перил. Щось у тебе. Що у тебе не файне? Гаті? Та звись. Squirrel. Self-tamed.
Ого, а можете на щось натренувати? Класно, у мене тепер є домашня білка. Прийшла до хиш. А ну. Будеш тут спати? Можеш її заставити там спати. Яко там спить Еллі? Буде в неї цимбура. Так, то... Йой, то вже 10 годин минуло. Ну. Не хоч що. Ні. А я так іще не знайшов ні золото, ні компоненти. Всякі жиємо. Так. Ремонту там, де домашня область, у тебе з те домашнього хоч де строїш і можеш... А, і клеймиш. Ага. Треба не забувати додати вручну. Так, воно в мене якраз заклеймлено СС. Ще не знав, що з ним далі робити. Де то? Zones. Clear. Може це... Бо не йшли сюди харити. Все, то вже не домашня зона. Компоненти мені треба буде, компоненти. Навіть коли знайду золото, мені треба будуть компоненти. Дуже сильно. Було низько маленької контента. Маленько сміся постріляли. Менше гибися хотіло. Що далі буду розбирати батарею, бо в нього були компоненти. Тоді так і буде. Тут треба 8. Є в нього тепер 3. Значить, ще треба 5 цих батарей розібрати. Ну, то буде фігля. Або видав, так і треба. На то мені ще і так золото треба. Що, амброзія десь росте в нього тут? Jump to location. Окей, добре, сіз Зеброн. Він якраз бог кукінга. Зеброн. Тоді в нього буде кукінг. Smithing, tailoring, добре. Крафт, супер. І все казали на перший пріоритет усім класти. О, там може буде ACC. У нього високий скіл, там може буде fine meal чинити. Do until you have... Най буде хоч 50 може. Щоб вони деколи і добренького заїли, знаєте. То теж деколи треба. Так, the gold lamp, щось using your long range minerals can has found the lamp of gold. View related quest. Або мені не треба related quest, мені треба знати, де золото знайшли. Як ото мені тепер знайти? Пана, ти руського. Як мені тепер знайти, де було золото? Gold chunk. Nearby. It won't last. Others will mine it first in 30 days if we don't. О, що то не туй. Ага, кампець, що то... Йой-йой-йой. Що далеко з домі. То мені треба караван, значить, туди. Півдня. Добре, ко в мене файний майнер. Це тепер буде сложно. Ко в мене файний майнер. Я не помню кого. Я можу раз кенсельнути.
Вернутися до мій, поникати ковня файний майнер. Ні? Значить, майн. Рената, Еллі, Скай і Евген. Добре. Тоді так і попробуємо. Форм караван. Сюди. Accept. Хто там був? Скай. Евген. Еллі. Трьох буде. Значить, айтеми. Simple meal. Маленько більше візьмемо на всякий. Ти CC4 візьмемо. Ти може... Ні, ти доста. Най буде. Фух, може в мене буде золота маленько. Ну, а всі вже рушили, добрі. Фух, все буде інтересно, Ба, як вони там будуть то копати? Мені раз на сись мультіаналайзера много не треба. Так. Research finished. Окей. Туди можемо собі ground penetrating scanner. Добре. Такий теж зробимо собі. Skyhead food poisoning. Ну, фосо. Ще тот, котрий в пути. А у них видав... Ну, я їм медицину з собою вер. І сісь теж ся отровив, кампець. Двоє ко пішов у путь та отровилися. Ну, поранно. New recruit. Долфін. Добре. Добре, Долфін. Що ти знаєш робити? О, тут треба буде скеджулем накопірувати. Долфін. Значить, це на єдиничку. Це теж на єдиничку. Маленько можеш хендлити звірок. Добрі. Маленько можеш на охоту ходити. 5. Ясно. Ну, такі собі пріоритети. Нічого інтересного. Ніч аж дуже інтересного. Так, що кажеш? За Робертову поміч треба ім'ям декого назвати. А, ну то будемо видіти. Це Робертові буде інтересно. Караван прийшов. Добре. Десь ми. Де золото? Все одно? А де золото? Тут десь мало бути золото. О, все одно. У мене там тут і коза родила. Круто, у мене буде золото. Бле. Тут всі сплять. А всі поночі коплють.
Бле, всіся потравили. Ага, потім і тебе украдуть і в рабство здадуть, ну поки як. Дай їм ніч поспати, треба було спальні мішки потім дати. А ти можеш спальні мішки було чинити? New quest, Andy Salvation. 40-year-old aerospace engineer. He promised to join you if you rescue him. Ну то досить далеко, я не буду туди йти. Ну добре, найдуть спати. Чекай, кажеш спальні мішки. Де, як? То десь можеш робити? То десь можеш виробляти, наприклад, туй. Тут не є спального мішка. Hunter Legs. Ranged Weapon. Ну то що я зроблю? Лук собі візьмеш. Сьогодні ся тут уломило. З чим го не раз не хоснував. Усі сплять, молодці. Вже рано. Стрест. Не. Шкода. Major break risk. Ну, перебач. Ко знав, аж так тобі буде пюло. Уже лиш мінорний break risk. Добре. Що, там, де пустилі... А, там, де пустилі, кладеш де хочеш, а далі є кнопка щось типу взяти, скласти. Поняв. То треба буде зробити до слідуючого разу. Ну, кивайся, кіко довго їш. Reform Caravan, сюди, Accept. Пішлись ми. Items, золото. 419, парада. Фух, все, йдемо. Доста було. Так, кажете, фурнітура. Bedroll, все має бути воно, ні? Cloth. Що мені то вчинити? Що в мене є? У мене є... у мене cloth, а сього доста. Значить, Architect, Bedroll, Cloth. Де би їх покласти раз? Forgot. Using your long-range mineral scanner has found a lump of gold ore nearby. Де? Та які то nearby? То досить далеко. Ну, не близько. Туди до 23 дней. О, там і того цяк раз доста. На перший час. Йой. То вже 10:30. Слухайте, я ся буду скоро сохраняти. Ким ви таких стрімів видите? Так. Тепер компоненти глядаємо. Доста нам золота раз. Ті зараз прийдуть. А ну вийдьте, треба ще полічити. Прийдуть бізіно-бітіжні. Тяжкі, точно тяжкі. Так. Буля росте, кіндериця росте. На пиво теж все росте. Так,
Пізуня вже до блуду. Файно так, файно. Кого можеш заохотити? Зайця, пульку. Зараз усе. Караван прийшов. Добрі. Поклали золото. Значить, золото дораз сюди вже хто там має строїти. Добре, золото ся донесли. Тепер треба 8 компонентів. 2 в ній є. Треба ми ще 6. Все, я йду розбирати все. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, або треба ми шнур дотягти. О, Кусь уже знає. О, Долфін знає СС робити. Intellectual 5, Crafting 5. Все, я знав, кого буде мені медицину робити. Дельфінчик. Все буде в порядку. Ну, наконець буде у мене мультіаналайзер. Єй, у мене буде мультіаналайзер. Кілько часу тому йшло. Направду довго. Низько цілий вечір пробувались ми то построїти. Це велике досягнуття, я вам повім. Hunter Legs. Ranged Weapon. Тут є піштоль. Револьвер. Бери. Єй! Ground Penetrating Scanner. Окей, значить. Ну, то мені теж треба буде компоненти, ні? Deep Drill. Ну, це я раз не знав, де мені дрілити. Я раз ніч не знайшов, то мені треба Ground Penetrating Scanner класти. Ні? 4 компоненти на нього треба буде. Я вже не розбирав всі гіняшні батареї. Так, добре, у мене CC суд. І що, як їх забрати? Раз ніяк. Спальники будуть на складі та автоматично будуть збиратися, а вручну брати, не брати. Коли... А як їх туди? Deconstruct? Ні. А як їх туди? Туди їх мав на склад понести. Айно. Склад. Добрі, все, я поняв. Туди буду знати, що чинити. Значить, 4... Все, у мене є мультіаналайзер, значить я можу ресерчити fabrication, та я буду годен робити сам компоненти. І основна проблема буде вирішена. Баг, це фіча, ні? Так, можу позбирати мало ягід. Урожай закид довго росте. У мене вже ця дуже розросла колонія. Кілька у мене? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 людей! Ого. 11. Ой. Єдинадцятеро. Костя, ти що там робиш? Добре, знаєте що? Я видав то-то. Будуся сохраняти вже. Ми низько файнося набавили, весело було, був даже маленько контент. Айбо найважне, ож построїлись ми сись мультіаналайзер. І до якомусь ми дуже довго йшли з всякими жертвами. Значить, на тому буде видав конець. Я ся сохраняв, і я так і виходжу геть.
Весело було, або доста було. Всім красно дякую, майтеся, щасливо.